комбат-прийом. Як чуєш, який результат? Плюс, плюс, на золото, золото. Єс! У нас не тільки одне золото, у нас стільки сьогодні золота, що вам і не снилось. А поговоримо ми про це з Олександром Комбатом Писаренком і нашим гостем Сашком Чубом, минулорічним учасником Invictus Games в Торонто. Поїхали! Ну що ж, хлопці, відразу на початку хочу сказати, що команда цього року вже перевершила по кількості медалів команду 2017 року. Ну, чесно кажучи, щоправда, минулого вражений, року було так. Золотих більше. Золотих було 8, так, того року. І 14 взагалі. Сьогодні на фінальний день ми вже маємо більшу кількість. Це правильно, значить команда росте, майстерність команди росте. І ми від цього в захваті. Це класно. І перша золота медаль сьогодні – це Богдан Оксентюк. От таблицю з результатами ми можемо бачити. 4 хвилини 38,18 сотих. На 7 секунд відірвався. А 7 секунд, я вам скажу, на 1500 метрів – це приблизно метрів 25-30. Впевнений відрив. Впевнений, так. Між іншим, він назбирав повний комплект медалей. Він має і бронзу. І срібло. І сьогодні він має золото. Повний кавалер, чи не єдиний, напевно, з нашої команди, хто має саме перше, друге і третє місце. Так. Молодець, він чимось Зімнікова нагадує, такий же сухий, маленький. Так. І теж дистанція 1,5 кілометра, як і у Зімнікова була в тому році. І теж золото. На екрані у нас зараз нагородження Юрія Дмитренка. Сьогоднішнього штовхання ядра. Юра показав, як він сам сказав, для себе не зовсім хороший результат, але була вже надзвичайна втома. Знаючи Юру, знав, що він оклигає, і все нормально. Сашко, ну я вважаю, що все рівно результат дуже класний. Та, звичайно. Враховуючи, що він штовхається одною ногою, по суті, це дуже класний результат. Це супер. Але я можу сказати, що найбільше вразили нас сьогодні хто? З чого ми розпочали програму? Лучники. Стрільба з лука. І ви знаєте, я не хочу більше зараз розмовляти про це. Я хочу вже негайно подивитися сюжет нашого спеціального кореспондента Бориса Сачалка. Боря, показуй, що сьогодні відбувалося там на стрільбищі. Ми йдемо робити тату. Чого тату? Бо тату. Це буде не перше його татуювання. На руці – стріла, на плечі – лев, а на шиї – приціл гвинтівки. Він хоче саме Invictus Games Sydney 2018 залишити назавжди. Ото, як вас пише «I am» на чорному фоні жовтим. І з боку, отут, дивіться. І сюди, дивіться, отут Invictus. Так. Уже нині йому можна розслабитись. Сьогодні у нескорених останній день змагань і день вдалий. Сергій спокійний і веселий, але ще кілька годин тому був у зовсім іншому настрої. Сьогодні в українських лучників дуже важкий день. До цілі підходить єдина дівчина у команді – Майя Москвич. І без зайвих проблем вистрілює індивідуальне золото. Насправді, пробитись до фіналу було дуже складно, але сам фінал – це була якась ганьба. Чому? Та ну, я можу стріляти значно краще. Ну, але мій суперник стріляв ще гірше, ніж я, тому це так. Слідом за лук береться Олександр Зазуляк. За кожним його кроком пильно стежить його добра подруга Олександра. Каже, ще вчора під час кваліфікації побачила Саша – холоднокровний боєць. Він взагалі такий спокійний, врівноважений і не показує своїх емоцій. Ну, це, мабуть, для лучника важливо. Дуже важливо. Він так і вчора сказав, що я свого суперника в першу чергу переміг психологічно. Так і є. Саша цілком спокійно стріляє, кілька разів, щоправда, помиляється, займає друге місце, але не розчаровується. Каже, навіть срібло надважливе для лучника, який на війні втратив руку. У мене були нульові шанси щось там собі доказати, ну, всім доказати, але я це зробив.
Доки лучники готуються до командного заліку, на сусідньому стадіоні атлети раз по раз підіймають прапор України над п'єдесталом переможців. Ось Богдан Оксентюк вириває перемогу в лідера цьогорічних змагань британського бігуна. Якщо їм пророчили перші місця, то значить він погано готувався. Був ще запас. Був запас. Ну, мене тренери готували на більший час, десь на 4.10, 4.15. Я відчував, що я це міг зробити, але ну, хлопці взагалі бігли не сильно. Ось на ще одне золото біжить Василь Омельченко. Це вже друга його медаль за сьогодні. В стрибках в довжину взяв срібло. А ось Юрій Дмитренко метає ядро також на срібну медаль. Срібло в ядрі, але в іншій ваговій категорії виборює і український велетень Олександр Білобоков. Десь на цьому етапі я втратив лік медалям і ще раз перепитував про це тренерів команди. А це луки в руки бере збірна України. Перший в бій за сьогодні вступає і Сергій Шимчак. Трійка лучників стріляє три стріли по три рази. Перший раунд українські нескорені провалюють, пропускаючи вперед данців. Та вже в другому наші спираються, заспокоюються і роблять неймовірне. Вигризають у Данії таке бажане командне золото. Що тренер вам казав після першого раунду? Не буде, не кажи. В таких випадках кажуть, матюкатися можна? Ні, тоді все добре. Що відбулося? Чесно, навіть так сказати не знаю. Що, ми взяли золото? Золото. Золото. Випахали, не взяли, ми випахали. Сьогодні останній день змагань української команди. Нарешті можна видихнути. І наші пішли відпочивати. Хто куди, а Сергій – в тату-салон. Борис Сичалко, Олексій Миронко та Ярослав Тихомир з Австралії, СТВ. Сергій Шимчак вже наніс собі татуювання в пам'ять про міжнародні ігри Invictus Games. А ти, між іншим, не наносив собі нічого на пам'ять про Ронту 2017? Я не наношу собі ніяких взагалі татуювань. Нічого. Та, ну, в мене все в голові чолить. Ну, про згадку нашої студії можемо нанести тобі на всю спину надпис «СТБ». В мене надто влахата спина, і вона заросте, і не поголим, буде по голим, по голим. Ні, так, так потім заросте, і не буде видно. Чого пам'ятного привіз з Канади? Ну, я був один з тих порушників, які не вернулися з Канади, а продовжили і зробили мандрівку від Торонто до Вашингтона. Нарешті ми потрошку обійшли парламент і рухаємося в напрямку музею історії. Окреме слово хотілося б сказати про велодоріжки. Як бачите, навіть на мосту окремо виділено для велосипедистів. Вирішили проїхатися на велосипеді цю дистанцію в 2000 кілометрів чудовими краєвидами канадськими. Після Монреаля ми поїхали на кордон і заїхали в точку, де кордон був зачинений, нікого не було, то нам довелося проїхати трішки ще Квебеком. І дійсно, ні, дуже така... Ні, нікого не було, і ми швиденько перейшли в Сполучені Штати, побули. Ні, насправді була така можливість, тобто відкрито перейди просто, ну... Ночували, де жили, харчувались? Ну, типу, в мене все було з собою намет, все із собою кемпінгове спорядження, та, але насправді ми там двічі тільки ночували в наметі, тому що всюди живуть українці, які запрошували нас в гості, і ми зупинялися в друзів. Ми знайшли гарний кемпінг для того, щоб розбити намет і заночувати. Тільки багато нам тільки що розказав, таке враження, що ти прям завершення... Торонто, 2017 рік, і ти до цього часу увесь рік подорожував? Ну, я люблю мандри. Ти зараз взагалі на велосипеді приїхав? Дощ, бачите. Я насправді думка була, щоб зекономити трохи часу, бо сюди швидше велосипедом. Скажи, будь ласка, чи знайомий ти з нашою командою лучників? Я маю честь бути добре знайомим з усіма ними. З Маєю ми познайомились, коли навчалися разом на програмі для ветеранів АТО в Київській бізнес-школі.
Вона там була зі своїм проєктом по вирощуванню часнику. Дуже добре, що ти про це нагадав, тому що про це і про Маю, про її шлях ми можемо зараз подивитися сюжет. Увага на екран. Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаємо ніжність із повітря, як діти граємо в любов. Все, що я пам'ятаю про дитинство, це ми ходили в ліс і збирали гриби. Дуже любила збирати гриби, особливо з дідусем, тому що бабуся вона збирала всі гриби підряд, а дідусь він тільки білі збирав. Вона така мала, все так розбирала. Вийде, почешеться до дзеркала. Бабо, вже я з переплітом і вмію собі косички заплетати. То я все ту маєчку гладила із таких. Бо мама її пішла на групу, вона не здорова ж, мати її. Вже 30 років на групі. У 15-му році, коли я була на сході, я зрозуміла, що якщо я в житті би щось ще хотіла зробити, це все-таки віднайти свого батька. Я знайшла людей, які його знають. Ось я передала, що я якби його шукаю, хотіла би з ним зустрітися, йому просто подякувати. Ось, але мені передали зворотня, що він не хоче зі мною бачитись. Ось. Я дізналася дуже цікавий факт, що він був військовим насправді. Тому що я раніше не могла зрозуміти, чому мене взагалі в цю сторону повернуло. Все-таки, значить, є якийсь зв'язок. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побутує знов? Навчи мене жити, як ти. Ну, кажу, якби ти була не пішла на ту війну, то б тобі люди тут були. Хто ж пійде воювати, як не мій? До ж, бабо, ви не пійдете? Каже, туди. Старіна, те, ото, а я пішла, да і все. Так, ми ходили в розвідку, так, я там була під обстрілами, але я не зробила нічого абсолютно героїчного, і я втратила здоров'я. І це була дуже велика така особиста поразка для мене. Я думаю, що мене воно навіть зламало в якийсь момент часу. От я лишилася жива, мені потрібно щось робити, мені потрібно, значить, прожити життя так, щоб не було соромно. Мені потрібні якісь зміни. Я хотіла відкрити якусь власну справу, і я почала шукати, щоб я могла вирощувати. В ході консультації з фермерами я дійшла висновку, що це має бути саме часник. Я засадила ним 25 соток. Бабуся, коли дізналася, вона сказала, що якби я знала, що ти будеш сидіти, я б тебе відговорила. Я б його викинула. Бабуся, того й викинула б і не робила. Я й хой, бабо, то що сісти засадити, каже. Загалом я врожаєм задоволена. Дуже хотіла би створити сільськогосподарський кооператив, так як робили хлопці, я знаю, в Полтаві, в Львові мені рекомендували. Я зараз почала жити. Я не змогла перемогти на війні, але я зможу принести якусь користь для країни. Це фактично для мене можливість перетворити мою поразку на мою перемогу. Єдина дівчинка в нашій команді, і це Майя, і вона змогла перетворити в перемогу свою поразку, як вона сказала. На даний момент вона є золотою медалісткою в складі команди. Сашко, між іншим, ми настільки були вражені виступом наших хлопців і здобутими медалями в Австралії, в Сіднеї. Сергій Конішок, перебуваючи там, започаткував батл. Ми тут з хлопцями підтримали наших поранених військових на Invictus Games. Ось, між іншим, саме та естафета. Олександр Білобоков виборов перше золото для нашої країни на тренажері, грибному тренажері веслування за одну хвилину. Він вигріб неймовірні 392 метри. Викладайте своє відео, як ви веслуєте на тренажері за одну хвилину, і той, хто переб'є результат Олександра, той отримує нагороду від нашої федерації. Тож, я особисто викликаю на цей челендж Василя Вірастюка. Василь Вірастюк ніколи не дає задню передачу, і він приймає цей виклик. І вже завтра тут, у студії, в ефірі, буде гребля на концепті. А я нагадую, що спонсор нашої програми –
Торгівельна марка «Шебель». Хто прагне більшого, той вартий кращого. Будьте сильними і будьте з нами!